Податкові перевірки у інтернет-магазинів та контрольні закупки в інтернет-продавців. Чи може зараз таке зробити податкова? Якщо подивитися на новини, то фактично всюди в мережі інтернет ми можемо побачити заголовки, як податкова бореться із незаконною інтернет-торгівлею. У цьому ролику детально поговоримо цей інформаційний шум, спираючись на конкретні юридичні факти та законодавство. Маю серію думок, якими хочу з вами поділитися. Ну і ближче до кінця відео покажу конкретну схему, як зараз перевіряють інтернет-магазини. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат. Ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб отримувати безкоштовні поради у ролику. Контакти для звернення до мене за платними послугами знайдеш зверху на відео. Звідки росте проблема, ми всі добре знаємо. Вже місяць, як триває обов'язкова фіскалізація. І ми добре розуміємо, що фіскалізація породжує два ключові обов'язки. По-перше, формувати та видавати саме фіскальні чеки. За невидачу фіскального чеку штраф від 25 до 150% від суми продажі, в залежності від підприємця. По-друге, якщо підприємство продає ризикову групу товару, а саме техніку згідно переліку Кабміну, лікарські засоби та ювелірні вироби, вести облік цього товару, а у разі відсутності обліку штраф передбачений на суму 100% від суми продажі такого товару. Ці штрафи насправді є досить суттєвими, а отже можуть викликати значний інтерес у податківців, і вони захочуть робити перевірку, щоб їх накладати. Проте ці штрафи, знову ж таки, не є автоматичними, вони можуть бути накладені тільки як наслідок перевірки. А на сьогоднішній момент доступний такий інструментарій перевірок, як камеральна перевірка, фактична перевірка і документальна перевірка. Камеральну перевірку ми фактично зразу відкинемо, оскільки на ній не можуть фактично встановити факт відсутності обліку товару чи відсутності фіскального чеку. В процесі документальної перевірки або ж фактичної перевірки дійсно можуть констатувати і встановити факт відсутності обліку та невидачі чеку, і лише фактична перевірка дозволена саме зараз. Документальна перевірка під мораторієм ще буде тривати досить довго. До перевірок ми повернемося трішки далі у ролику, де я вам детально покажу поточну схему перевірки податківцями інтернет-магазинів. Якщо підсумувати повністю всі повідомлення податкової, в яких вони повідомляють про те, що викрили інтернет-магазин, то ми можемо побачити такі джерела інформації у податкової. По-перше, податківці пишуть, що самостійно моніторять інтернет-магазини, тобто заходять і дивляться. По-друге, в них є Stop Violation Bot, в який можна поскаржитися будь-кому на недобросовісних продавців. По-третє, письмові звернення громадян теж можуть бути. І по-четверте, це дзвінки на податковий сервіс Пульс, де можна телефоном залишити скаргу. Тобто каналів отримання інформації податкової насправді є досить багато. Наприклад, один з моїх клієнтів поділився запитом, з яким податкова писала йому для замовлення товару. Видно, що вони пишуть досить формально і вимагають надати інформацію про інтернет-магазин з деталями. Тому чітко себе, як то кажуть, палять і в тому числі просять надати податковий номер. Чи зобов'язані продавці надавати таку інформацію? Однозначно. У пункті 12 статті 15 Закону про захист прав споживачів вказано, що споживач має право отримати інформацію про виробника, виконавця чи продавця, а штраф за відсутність такої інформації передбачений у пункті 7 статті 23 того ж закону у розмірі 85 гривень, тобто штраф досить формальний і несуттєвий. Як наслідок, з цього можемо встановити попередній висновок наступного характеру. Чи може податкова написати вам і спробувати купити товар? Так, може, причому зазвичай це робить досить формально, імітуючи покупця, але цитуючи тези закону, що видають інформацію про те, хто саме вам пише. Якщо ви її надасте їм, вони мають можливість перевірити, чи по цьому податковому номері, по цьому підприємці зареєстрований касовий апарат. Якщо не надасте дані про себе, то вона має право передати інформацію в Держпродспоживслужбу, якщо вони зможуть встановити, хто саме не надав інформацію про себе, що зазвичай насправді навряд чи, накладуть штраф 85 гривень. Але насправді це ще не все, ширшу схему трішки покажу далі. Навіть якщо вони б і дізналися про те, що у вас по податковому номері не зареєстрований касовий апарат, по суті це ж не є порушення, тому що штрафу за відсутність чи наявність касового апарату немає, але це може стати підставою для додаткової перевірки і додаткового розслідування. До речі, якщо ви ще досі не зареєстрували собі касовий апарат, зокрема програмну касу, можу порекомендувати вам Вчасна каса, яка дає можливість користуватися повністю рік безкоштовно, і на ній можна працювати
працювати зі смартфону, з планшету чи з будь-якого іншого пристрою. І тепер нарешті перейдемо до наступного етапу. Ми розуміємо, як попередньо податкова змогла зібрати інформацію про інтернет-магазин, про підприємця, і далі догадується, що у вас не фіскалізуються продажі. Вони насправді можуть зробити фактичну перевірку без попередження, що дає можливість зробити стаття 82 податкового кодексу. Водночас, стаття 84 дає право зробити контрольну закупку та подивитися, чи видано їм чек. Проте, треба розуміти, що у нас фактичну перевірку може здійснювати тільки згідно статті 80.7 податкового кодексу два податківці в разі присутності підприємця під час проведення перевірки. І тут є свій нюанс. Дуже цікаво насправді побачити, як податково буде проводити перевірку вашого товару без вашої присутності у відділенні пошти, куди ви відправили товар, як інтернет-магазин. Але насправді є одна робоча модель, яку використовує податкова. Якраз ми до неї потрішки доходимо. Також зверну увагу, що згідно статті 82 податкового кодексу фактична перевірка може проводитися на підставі наказу про перевірку, копія якого обов'язково вручається підприємцеві до початку проведення такої перевірки. Як наслідок, ми з вами маємо наступну модель роботи. Податкова може переглядати ваші сайти, скарги та шукати інформацію про підприємця і дивитися, чи зареєстрований по ваших даних касовий апарат. Якщо даних немає, можуть передати інформацію в Держпродспоживслужбу, яка, ймовірно, може накласти штраф 85 гривень за відсутність цих даних. Якщо, незважаючи ні на що, вони купили у вас товар і отримали ваші дані в квитанції банку чи нової пошти, можуть зробити контрольну закупку та дивитися, чи буде видано чек. На підставі контрольної закупки можуть передати інформацію в іншу податкову, де ви зареєстровані, яка вже до вас фізично прийде за вашою адресою і буде проводити фактичну перевірку, пред'явивши наказ про проведення перевірки. І саме інша податкова буде мати інформацію про контрольну закупку і буде намагатися накласти на ваш штраф, а якщо є точка видачі, то зразу в ній також зробить ще одну контрольну закупку. Ця схема насправді дуже трудозатратна і трудоємка, тому буде застосовуватися лише до найбільш ризикової групи порушників. Проте коротко ще згадаємо документальну перевірку, яка поки що під мораторієм. Більшість підприємців, що торгують в інтернеті, це ФОПи другої групи. Очікується, згідно законопроекту 10.016-д, що мораторій на документальну перевірку буде тривати ще до 1 грудня 2024 року, і їх зможуть перевіряти аж за рік. На документальній перевірці податково буде брати насправді тривалий період часу і буде дивитися всі офіційно зафіксовані продажі, наприклад, по банківській виписці чи по інших документах, де буде видно, що ви щось продавали. І якщо ви не фіскалізували це, але мали це робити, на документалці це побачать. Тому тих підприємців, які не попадуть під фактичну перевірку зараз, можуть також перевірити на документальній перевірці в майбутньому за вже тривалий час, але тільки у разі наявності доказів про порушення зможуть накласти якийсь штраф. Як наслідок, якщо ви підприємець і працюєте зараз без фіскалізації, впевніться, що ви дійсно маєте нерозрахункову операцію і можете її не фіскалізувати. Якщо ви все ж маєте сумнівну операцію, наприклад, як по новій пошті, і вважаєте, що це нерозрахункова операція, відноситесь до цього свідомо і готуйтеся, що податково буде вимагати фіскалізацію, а вам потрібно буде відстоювати свої інтереси в суді. А оскільки позитивної судової практики та й негативної, в принципі, немає, 100% гарантії виграшу в суді, звичайно, ніхто дати не може. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую одразу вам нажимати на екран і переходити на наступне моє відео. Впевнений, воно буде для вас корисним. Побачимось в наступному ролику.